Вітання усім, хто дивиться «Поділля Центр». В ефірі «Тема» і сьогодні я, її ведуча, Юна Мітрашко. Сурдоперекрат Оксана Фіновська. Сьогодні говоримо про наболіле, про виділення ділянки для нашого хмельницького притулку для тварин. Ця тема вже не один рік є актуальною, і сьогодні ми сподіваємося якісь моменти вирішити. В гостях у нас в студії сьогодні Віктор Леонідович Чапайда, начальник управління житлово-комунального господарства. Вибачте, доброго дня. Доброго дня. Для початку я пропоную почати з сюжету, щоб нам стало зрозуміло, які справи у притулку зараз, яке сьогодення. Зараз ми побачимо все у сюжеті. Прошу. Понад 150 собак живуть зараз у притулку для тварин «Добро». Раніше тварини були безпритульними, у кожного з них своя історія. Є сліпі тварини, прооперовані, понівечені під колесами автомобілів, або ж просто ті, від кого відмовились хазяї. Всі собаки утримуються в чистоті та регулярно харчуються. В меню – пшенична та ячмінна каші, м'ясні вироби та кості. Харчами притулок переважно забезпечують самі власники, допомагають волонтери, підприємці та просто співчуваючі громадяни. Притулок «Добро» функціонує і як стерилізатор. Тварин виловлюють на вулиці, стерилізують у ветлікарні, а згодом привозять сюди до моменту їх одужання. Притулок «Добро» утримується за рахунок громадських пожертвувань, тобто це наші хмельничани, які нам дуже-дуже допомагають, і за рахунок нашої організації «Врятуй життя», і за рахунок спонсорів германських наших колег. Собаки більш-менш себе нормально чувствують, вони лікуються. Тобто, поки влаштовує те, що є, ми вийшли на якийсь уровень. Волонтери громадської організації «Врятуй життя», які опікуються притулком, кажуть, орендар землі, на якій розміщено притулок Олександр Мазурук, свого часу зобов'язався щороку будувати нові вольєри і дбати про тварин, але не виконав обіцянок. До того ж, договір оренди з паном Мазуруком вже закінчився, і тому питання майбутнього для притулку постало гостро і стало каменем спотикання у стосунках між комунальниками та зоозахисниками. Сьогодні приїжджала в нас комісія, утримував притулок ПП «Мазурук» Олександр Леонідович. Договір йому, наскільки я знаю, в нього закінчення договору. Наскільки мені пояснили, що договір йому не продовжили. Ця територія стоїть на балансі зеленого хазяйства. Зелене хазяйство передає її спецкомунтрансу. Хоче в нас керувати спецкомунтранс. Хоча наші німецькі партнери, коли березні місяці, вони, здається, приїжджали до нас, вони наголосили, що вони проти того, щоб притулком керував спецкомунтранс. Віктор Леонідович, дивіться, питання зараз стоїть так, що нашому притулку потрібна ділянка, адже від того, як він функціонує, залежить багато чого в місті. І популяція тварин, і догляд, ну і взагалі просто гуманне до них ставлення. Скажіть, які зараз взагалі, як ця тема розвивається і що наразі робиться для того, щоб ці питання, хоча б самі головні, вже були вирішені? Ну, саме головне питання, скажімо так, що ми не стоїмо на місці. На сьогоднішній день, якщо вам сказати по притулку, в дійсності так воно і є. Було підписано 2 роки назад договір на утримання притулку з паном Мазуруком. На сьогоднішній день договір припинив свою дію. І керівництвом було прийнято рішення даний притулок передати спецкомунтрансу, підприємству, якому властиві функції даного виду діяльності. Але все ж таки, з урахуванням тим, що договір був укладений комунальним підприємством по зеленому будівництву і благоустрою міста, прийняли рішення просто передати цей притулок. Це технічна процедура, через рішення виконкому передається на комунальне підприємство спецкомунтранс. І до цього часу спецкомунтранс займався виловом безпритульних тварин. І відповідно їх перевозили в даний притулок. Проблем великих ми, звичайно, ніяких не відчуваємо, тому що прийнято рішення керівництва міста про створення комунального підприємства, яке безпосередньо буде займатися утриманням тварин і регуляцією тварин в місті Хмельницькому. Для цього вже управлінням житлово-комунального господарства підготовлений і в виконкомі лежить на розгляді
проєкт рішення про створення комунального підприємства. Вже підготовлений проєкт статуту даного комунального підприємства. І далі ми крок за кроком рухаємося до того, що в нас буде комунальне підприємство, яке буде слідкувати за регуляцією тварин в місті Хмельницькому. Угу. Скажіть, будь ласка, а з приводу ділянки якось буде вирішувати питання чи ні? Звичайно, на сьогоднішній день ми подали заявку земельне наше управління, яке вишукує земельну ділянку, яка б була більш-менш підходила до даного виду діяльності, щоб вона якнайдалі була від житлового фонду, хоча сам притулок, він, ну, скажімо так, якщо тварини звідти вибігають, вони по даному масиву не бігають, все це надумано. Ті ситуації, які були попередні, це були приватного підприємця Мазурука, тварини вибігали і вони далеко не тікали. Але все ж таки є боязнь з боку людей, і ми приймаємо таке рішення, що ми вишукуємо нову земельну ділянку. Ми її плануємо в, скоріше всього, що це буде в мікрорайоні Гречани, там, де промисловий район. Угу. А і наскільки ця, ну, коли вже буде остаточно вирішено з ділянкою? Ну, остаточно це не від нас залежить, це залежить від управління земельних відносин, від архітектури. Як тільки нам буде надано добро на земельну ділянку, земельна ділянка буде прийнята і буде передана нам або в управління житлово-комунального господарства, або на комунальне підприємство, ми одразу почнемо процедуру переводити притулок в даний мікрорайон. Ну, для цього, відповідно, необхідно витратити певну кількість коштів з бюджету для того, щоб обладнати безпосередньо цей притулок, щоб ми могли вже кудись тварини перевозити, щоб ми чогось не видумували. Тобто я правильно зрозуміла, що міський бюджет буде фінансувати притулок? Звичайно. І будуть виділятись кошти на його там ремонт і так само? Звичайно, звичайно. Ну, перше, ми хочемо, яка наша стратегія? По-перше, ми хочемо до переходу на новий притулок, на нову земельну ділянку, ми хочемо винайти можливості, я думаю, що ми її знайдемо, створити належні умови, а потім вже притулок переводити. Звісно, це буде певний, витрачати певний час, але я думаю, що ми крок за кроком досягнемо тої мети. Окрім того, бюджетом, при коригуванні бюджету за перше півріччя, депутати підтримали пропозицію і виділили кошти на комунальне підприємство «Спецкомунтранс» для допомоги, надається допомога в утриманні притулку добро. Ви мені так багато всього розказали, стільки питань. Дивіться, а коли буде створене це комунальне підприємство? Ну, от щоб ми вже оперували от якимись майбутніми. Ну, дивіться, процедура дуже проста, складного нічого немає. Поки що даною ситуацією буде займатися утриманням комунального підприємства «Спецкомунтранс», а в подальшому, коли буде створене підприємство, все це буде послідовно, виділяється земельна ділянка, закріпляється за підприємством, необхідно буде виділити кошти для і огорожу побудувати, і вольєри, і різні приміщення допоміжні. І я думаю, що крок за кроком ми створимо проєкт. Ми можемо сподіватися, що до кінця року, в принципі, ні, до кінця року це просто процедура нереальна, тому що це, по-перше, бюджетні кошти, вони використовуються. Ще не маючи земельної ділянки, не під що ми не можемо виділити кошти. Угу. Тепер така ситуація. Якщо у нас буде комунальне підприємство, чи зараз притулком опікується громадська організація «Врятуй життя»? Тобто, і от скрізь заявляється про те, що зараз за їх кошт працює притулок, там закупаються корма, волонтери працюють так само, деякі з них отримують зарплату. Тобто, це все громадська організація, в принципі, показує і про це говорить. Якщо буде комунальне підприємство, кадрові зміни будуть? Тобто, хто буде опікуватись? От хто буде головний, до кого будуть всі питання? Ну, давайте я вам трошки роз'ясню ситуацію. Справа в тому, що громадська організація «Врятуй життя», ну, поки що ніяким чином вона тільки займається благодійною діяльністю, але юридично вони, скажімо, ніяких звернень до нас не надавали і безпосередньо 2 роки притулок був на утриманні приватного підприємця Мазурука. В дійсності так є. Дана громадська організація «Врятуй життя», вона всіляко намагається допомагати
І напрямок нашої діяльності стоїть, ми стоїмо на тому, щоб ми від цієї допомоги не відмовлялись. У зв'язку з тим, що саме перша громадська організація «Врятує життя» і залучала активістів з-за кордону, приїжджали представники з Німеччини, висловлювали свою зацікавленість в даному притулку, зацікавленість в тому, щоб допомагати в утриманні. І я думаю, що це піде тільки на користь як місту Хмельницькому, громаді, так і на користь притулку. Тобто досвід інших міст так само показує, що основну проблему в містах і саме і вирішують громадські організації і активісти. Тобто, якщо я правильно зрозуміла, та зустріч з німецькою делегацією, яка була у березні цього року, вона все ж таки принесе якісь свої плоди? Ну, ми сподіваємося, хоча, на жаль, в нас була розмова, що вони хоча б нададуть якийсь або проєкт притулку, або якісь свої пропозиції щодо бачення, яким він має бути. На сьогоднішній день жодної пропозиції ще не поступило, і ми вивчаємо досвід в інших містах. Безпосередньо я був в місті Луцьку, подивився, досить непогано працює і існує притулок для утримання тварин, в якому знаходиться в середньому від 300 до 400 тварин. Статистика показала, що за 5 років чисельність тварин в місті Луцьку зменшилась майже в 3 рази. Скажіть, а заходи, які в нас будуть в новому притулку по стерилізації, це знов буде відбуватись, як зараз, що спецкомунтранс відловлює собак, везе в ветлікарні, їх стерилізують і потім направляють в притулок? Чи це планується, можливо, прямо на території притулку корпус стерилізації? Ми плануємо, і планом так передбачено, що все це цим буде займатися не тільки спецкомунтранс, як тільки ми підготуємо притулок, ми плануємо його передати іншому комунальному підприємству, яке буде спеціалізовано цим займатися, і розраховуємо на те, і що в нас і в планах, і в проєкті буде стерилізаційна, буде на території даного притулку. Ми нікуди не будемо возити, ми будемо залучати фахівців, ми будемо додатково закуповувати необхідне обладнання для вилову, для поводження, будемо збільшувати кількість вольєрів для того, щоб у нас в місті Хмельницькому як мінімум утрималось так само 300-400 тварин. Тоді поясніть ще до такої інформації. Тобто ми зараз говоримо про майбутнє, що робота робиться, проблеми вирішуються. Але ж цей проміжок, допоки в нас не буде нового притулку, все ж таки діючий притулок буде відноситись до спецкомунтрансу. Які повноваження має спецкомунтранс щодо цього притулку? От що він безпосередньо буде таке робити? Саме утримання тварин, таке саме утримання, стерилізація. На сьогоднішній день притулок працює в такому режимі, що вони відловлюють тварин, в притулку вони утримуються частково, це тимчасове утримання, їх стерилізують і по законодавству їх так само вивозять на місце, там, де їх виловили. Ну, а хто тоді там годує тварин, миє, та саме зараз якісь їх потрібно лікувати, їм потрібні ліки, от хто цим опікується? Справа в тому, що там є, скажімо, така тікучість тварин природня, тому що вони привозяться і вивозяться. На це і утримуються, для цього і в бюджеті виділені кошти, виділена допомога комунальному підприємству «Спецкомунтранс» для того, щоб вони і утримували так само тварин. І ми не будемо відмовлятись від допомоги волонтерів, від допомоги небайдужих хмельничан. Чудово. Тепер таке трошки не те, щоб гостре питання, але дуже багато було нарікань раніше, да? Саме те, як «Спецкомунтранс» поводиться з тваринами. Я зараз нічого не кажу, ну взагалі були такі. От і я останній звіт дивилася спецкомунтрансу, вони говорили, що от стільки тварин було там за минулий рік стерилізовано, стільки тварин за цей. Але от побачити цю інформацію, чи якось перевірити, чи, тобто, мені здається, не дуже прозоро просто сама діяльність спецкомунтрансу. Якось можна буде її зробити більш прозорою? Якщо ми вже віддаємо, ну якби, частину повноважень спецкомунтрансу, то хотілося б конкретно бачити, от дійсно вони там працюють, як це можна перевірити, якось будуть якісь заходи? Звичайно, зараз процедура в нас така, що 23.07 цього місяця закінчилось термін дії угоди з приватним підприємцем.
всі повноваження перебирає на себе комунальне підприємство, і на даному підприємстві буде зроблено все, і буде виконуватись облік, відповідні буде заведуться журнали обліку, в яких буде все чітко відображено. Скажіть, будь ласка, от сьогодні ми подивимося про досвід інших міст, які вже все ж таки налагодили співпрацю з німецькими партнерами. Чи, можливо, буде якийсь від вас ще зворотній до них відгук? Ну, от якщо там, як це, там ви попросили один раз, я так розумію, їхні проекти, які вони запроваджують. Можливо, цей проект, який ми маємо зараз, ми все ж таки дамо їм на розглядання. Можливо, якусь частину вони все ж таки внесуть в розвиток саме? Звичайно, ми на сьогоднішній день повністю відкриті для спілкування. Ми стоїмо на тому, що ми від жодної допомоги не будемо відмовлятись, ми будемо розглядати різні варіанти, але будемо обирати, звичайно, найкращий, той, який краще підійде як мешканцям міста Хмельницького, так само і тваринам. Ще хотіла би вас поцікавитись з приводу фінансування. От стерилізація тварини однієї – це, в принципі, дуже затратна справа. І волонтери, ну, наскільки я чула, не завжди впевнені у тому, чи наш міський бюджет, в принципі, просто хоча б потягне це. Як все, от в гроші зараз виділили спецкомунтрансу. Можливо, є якась політика щодо того, щоб ту саму міську нашу ветлікарню зробити 100% безкоштовною для цих тварин? Чи можливо якось по-іншому? Ну от чи хватить цих коштів реально, щоб надати допомогу всім тваринам, які будуть у цьому потребувати? На сьогоднішній день той обрахунок, який виконали спеціалісти спецкомунтранса, він повністю задовольняє ті вимоги і ті напрямки діяльності, які ми намітили. Звісно, притулок той, який ми плануємо, він буде трошки в іншому форматі. Там дійсно буде притулок для утримання тварин. На сьогоднішній день той притулок, який ми маємо, це просто для тимчасового утримання, на час стерилізації. А ми плануємо зробити притулок, в якому будуть тварини утримуватись, тварини будуть роздаватись благодійним організаціям, так само, як робиться в інших містах. Люди зможуть прийти, подивитись тварин, може хтось захоче собі якусь тварину взяти. Тобто ми досить суттєво хочемо розширити діяльність комунального підприємства. І це буде, я хочу наголосити на тому, що це буде окреме підприємство. Ми його коли сформуємо, звісно, всі функції від спецкомунтранса передадуться цьому комунальному підприємству. Але все ж таки хотіла б повернутися до теми. Скільки все ж таки виділили спецкомунтрансу для того, щоб зараз цю ситуацію вирішувати? Ну, це не секрет, на цій сесії до кінця року виділили майже 250 тисяч гривень. 250 тисяч. Так. Добре, Віктор Леонідович, тоді, можливо, окресліть ще, хотілося б поговорити про гарне і майбутній притулок. Все ж таки, коли нам його чекати і чи будуть там ще, можливо, для котиків додаткові якісь вольєри чи інші тварини зможуть? Адже в нас зараз в області дуже багато різних, різних людей тримають дуже різних тварин, які б мали б зовсім в іншому середовищі перебувати, так? Чи він буде суто для собак, чи, можливо, це будуть і коти, і, можливо, інші тварини? Ну, на початку це, звісно, будуть собаки. Ми плануємо, так само буде вольєр для кішок, котів. Ну, і згодом життя покаже, може він і в дійсності цей притулок на зоокуток якийсь перетвориться. Побачимо, скільки буде тварин, яких буде тварин. Побачимо, що в нас в місті робиться з тваринами. Але фактично ситуація, досвід показав, що от на сьогоднішній день по чисельності в інших містах при налагодженні діяльності, звісно, це за один рік не буде, досвід Луцька, я ще раз наголошую, показав, що це тривало 5 років до того моменту, коли вони зменшили популяцію тварин в місті безпритульних. І ми будемо, напрямок нашої діяльності буде на тому, що ми таким шляхом пропонуємо і будемо йти. Дякую вам, Віктор Леонідович, за змістовну розмову. Ми не залишимо це питання без уваги і надалі будемо слідкувати за тим, як же ж розгортається
впровадження з нашим новим притулком і надалі. А зараз запропоную вам подивитись відеоматеріал, який покаже, який досвід вже Одеса дала Україні з приводу організації чотирилапих безхатченків. А після цього в нашій студії з'являться волонтери, і ми продовжимо нашу розмову саме з ними. Прошу сюжет. У квітні 2005 року за сприяння німецького товариства захисту тварин, який виділив гроші на будівництво, в Одесі відкрили притулок європейського рівня. Будували притулок німці з притаманною їм акуратністю і педантичністю. На площі понад 6 гектарів розташувалися чистенькі оранжево-білі корпуси, окремо розподільник для собак, розплідник для кішок, операційний корпус, адміністративний будинок і хозблок. Кругом підстрижена зелена травичка, рівні доріжки, все силами працівників. Працівників закладу, а їх тут 21 людина. В білих халатах або спеціальній уніформі. Мабуть, не кожне наше фермерське господарство зможе похвалитись таким порядком, який панує тут. Одеський притулок для тварин є єдиним таким масштабним в Східній Європі. А за кордоном найбільшими вважаються притулки для бездомних тварин у Лондоні та Берліні. З моменту відкриття через нього прийшло більше 25 тисяч бездомних тварин. Велика частина з них повернулась в середовище проживання здоровими, стерилізованими і щепленими від сказу. Притулок – це не тільки центр стерилізації, це прихисток для тисячі бездомних тварин, які потрапили у біду. Але це тимчасове пристанище, так як кожна кішка і собака потребує своєї домівки і люблячого господаря. Тому для тих тварин, яких неможливо випустити в середовище проживання, шукають добрих господарів, які згодні подарувати свою турботу цим маленьким сиротам. Кожній тварині, яка побувала в притулку, наносять спеціальне клеймо на живіт і вухо. Це дозволяє і надалі відстежити шлях його міграції. Одеський притулок – унікальний центр, який показав, що проблему безпритульних тварин вирішити можна. Для цього потрібна відповідальна державна програма, громадський відгук, кілька хороших лікарів та пару десятків років і 1 мільйон євро. Саме стільки у 2005 році Німецький Союз захисту тварин вклав у будівництво одеського притулку. У притулку не почуєш несамовитого собачого гавкоту. Собаки тут напрочуд спокійні, веселі та доброзичливі. Засовують свої мокрі носи в дірки вольєра, облизують руки відвідувачів, радісно зустрічають гостей. Отож, ми продовжуємо. У нас в студії зараз чарівні пані, волонтерки, які весь свій вільний час, вільні кошти і всі свої змоги направляють для захисту і лікування тварин, які зараз перебувають не в самих найкращих умовах. Рада вам представити. Це Наталія Білявська, голова міської ініціативної групи захисту і порятунку бездомних тварин, та Відоменко Марина, волонтер. Рада вас сьогодні вітати. У нас сьогодні така досить тема гостра. Хотілося б почути від вас, як ви бачите майбутнє притулку і з чого конкретно потрібно почати вже? Є таке поняття, коли казав пан кожух дам, тільки його слово тепле. 8 років я займаюся цією темою, ще працюючи на телебаченні, я відзняла фільм, який сьогодні крутиться на Ютубі, в інтернеті. Кожен бажаючий може подивитися. Це вже, як кажуть, історія, це вже минуле нашого притулку.
Досить такі жахливі кадри. Це все пережили і тварини, і ті, хто там опікувався ними, і ті, хто намагався якісь знайти точки порозуміння і якийсь консенсус досягти з владою. Влада змінюється, і ми хочемо все ж таки, ну, кажуть, я маю мрію, мрію можна мати. Ми послухали дуже гарну оповідку Чапайди Віктора, який очолює управління міське житлово-комунального господарства. Не перший рік ми вже звертаємося до нього, спілкуємося. Ми знайомі дуже давно, вже років 10, і я сподівалася, що він все ж таки зробить набагато-набагато більше. На превеликий жаль, мабуть, і все не в його силах і бажаннях. Кожне інтерв'ю телевізійне, от це якби продовження, наступний крок. В даному випадку ці райдужні горизонти, вони так зникають, як ті самі собачки стерилізовані, яких викидають на вулиці міста. Потім ніхто не знає, куди вони діваються. Ті пропозиції, які ми даємо щоразу кожній владі, зокрема і в житлово-комунальне господарство, воно залишається там же під сукном. То давайте тоді для всіх хмельничан задоволенням, зараз ви нам задоволенням. Все ж таки чіткіше розкажете, з чого потрібно почати і що головне є, особливо для вас, людей, які ну так опікуються тваринами. Ми тричі були на прийомі у нової вже влади. Від самого початку, коли Сімчишин Олександр прийшов на мерську посаду, ми відразу зрозуміли, що якісь будуть певні зміни на краще. Але тоді ще весь притулок і ще там шматок землі, який безпосередньо під так званим питомником, я не знаю, який це розплідник, собаки були в дуже в жахливому стані особистого, тут сказали пана Мазурука, це так смішно звучить, ви би побачили, в яких умовах це все, то це жах. Ми як могли, піднімали громадськість, привозили туди телебачення, ветеринарів, годували, все, що могли, робили. Крім того, що ми щоразу наражаємося на непорозуміння і на обіцянки, поки що мені настільки прикро почути, що на сьогодні ми шукаємо ділянку. Вже стільки років. Ми всі звертаємося, що це край необхідно, а тільки сьогодні вони вже шукають. Хоча вже давно було сказано, що біля Гречан десь там знайдено все. Ми почали запитувати, а чи можуть туди волонтери доїхати, добратися, подивитися, чи насправді те, про що нам розповідають з екрану і в усіх цих дописах, звітах, чи це воно так є. Ні, туди добратися неможливо. Шукають зараз альтернативно ще кілька ділянок. А потім виявиться, що і ці ділянки під кимось. От хочеться бачити, як сьогодні чиновники можуть вирішити те, про що говориться 8 років. Хай один прийшов на посаду 2 роки тому, 3, 4, але вже рік ми говоримо про це. Вже за цей час, бачивши, що там робиться, вже можна було підготувати всі документи. От перекинути спецкомунтранс – це тільки розчерком пера. А от знайти ділянку – це теж дуже просто. Тому що в усіх є певний план. І одна влада, друга влада, але ж це все в одних руках. Це тільки дзвінок, подивіться, де є пусті місця, все, виїжджайте на місце. Так і вирішується. Я думаю, що моя колега може підтвердити, наскільки це сьогодні актуально, тому що люди не знають, куди звернутися, до кого кричати на сполох, кого звати. Пані Марино, як ви? Так, що стосується цього питання нового притулку, то я пам'ятаю, що десь, може, місяця 2 чи 3 була передача «Сцена», називалась, вона знімалась в нашому театрі. І там пан Чапайда виступав і говорив, що вже виділене місце на Західній Окружній вулиці. Навіть чуть не номер будинку він називав, що там вже ніби навіть фундамент закладають. І яке було моє здивування сьогодні, коли я почула від нього, що це питання ще тільки вирішується. Вже ще в пошуку, да, вони цієї землі. Як коли вже говорили, що ця земля є, от мені дуже цікаво, куди ж вона ділася, земля, якщо вона 3 місяці назад була, зараз її вже нема.
А як ви стимулюєте нашу владу? Чи підете ви все ж таки за відповіддю до них? Ну, оскільки пан Чапайда все ж таки запевнив нас, що робота робиться, але з ваших уст я почула, що якби чекаєте зовсім. Ну, ви розумієте, якби робота робиться, але, на жаль, тільки на словах, як я розумію на сьогоднішній день. На словах дуже все гарно робиться. Да, притулок, коли там був директором Мазурук цей, він був власником, да, він був в жахливішому стані. Зараз там трошки краще, не можу сказати. Коли прийшли от туди волонтери керувати цим притулком, це був порятунок, да, це там стало набагато краще. Треба їм віддати шану і хвалу за це. Вони там зараз працюють. Але бажано, щоб у нас був притулок не тільки в розрізі тому, що собака там перебуває на стерилізації і повертається назад в своє бездомне життя, щоб там можна було цих тварин якось опікуватись ними на протязі тривалого часу. Щоб маленькі цуценята, які на вулиці викинуті, або яких народила бездомна сука, щоб вони там десь під гаражами і під колесами машин не получали, що вони гинуть там під транспортом, або вмирають голодною смертю, або заражаються якоюсь хворобою. Щоб вони могли перебувати в цих притулках і якось популяризувати це. От навіть показувати по місцевому телебаченню передачі, показувати цих цуценят маленьких. Я впевнена, що в місті є в нас багато добрих людей, які знайшлись би і могли би брати цих маленьких цуциків. Але в нас, ну я не знаю, мабуть 90% людей в Хмельницькому навіть не знають, де знаходиться цей притулок. Дивіться, в мене таке на зустріч питання. Все ж таки, які заходи потрібно зараз зробити? Адже от дуже багато є зараз в інтернеті, так розповсюджують інформацію, в кого цуцики, хто знайшов котенят. Я сама не один раз була в такому становищі, що воно маленьке в мене на руках, але принести додому я його не можу. Ось, можливо, їй потрібна якась ще ініціатива, окрім притулку, можливо, є якісь у вас напрацювання для того, щоб цю ситуацію вирішити зараз саме з громадськістю, але ж це питання всіх хмельничан стосується. Оскільки я довгий час працювала в засобах масової інформації, хочу сказати, що хоча б така п'ятихвилинка, можливо, це буде десь в дитячій програмі, можливо, це буде десь перебивка між новинами раз на тиждень і, там, скажімо, рекламним блоком, тобто оглядабельний час. От. Ось ці соціальні моменти, вони могли б бути висвітлені. Це раз. Два, у нас є енна кількість газет, які буквально могли б робити стабільну таку рубрику. Дуже дякую газеті «Є», в якій я постійно даю оголошення, і тільки кілька тваринок довелося віддати дійсно в добрі руки. На превеликий жаль, ось це поняття «добрі руки» – це жах. Люди не знають, як доглядати, не знають, як годувати, не знають, де лікувати, як утримувати від того, щоб тваринка в подальшому не приносила потомство. І потім вони просто викидають. Дуже часто йдуть дзвінки, ми хочемо для дитини, у нас росте дитина, ми хочемо для дитини, щоб воно гралося, росло все. Я кажу, ви знаєте, підіть в дитячий світ, купіть собі іграшку. Це не іграшка, це дуже багато проблем. Через те, коли ви даєте тваринку, необхідно настільки підготувати ту людину до поняття, що їй необхідно. Це маленька дитина. І всі ці питання треба узгоджувати з ветеринаром, з іншими всіми моментами. І відчувати, що тобі вдома доведеться потерпіти порвану сумку, обгризані туфлі, подерті обої, а можливо і дитина якось там попригрозить і десь воно десь покаже зуби. І ось тільки там, де в родині виросли з покоління в покоління і були ці тваринки, тоді ця тварина дійсно буде бажана і буде там жити. В інших випадках ми побачимо на смітнику, в усіх мусорних баках. Діти до мене біжать з вулиці і кричать. Тільки що підійшла тьотя і витягла з сумки собачку, кинула її в смітник, в бак і закрила щільно кришку. Ідіть, будемо рятувати, бо він високий, той бак, ми не можемо туди влізти.
Я шукаю знову когось з хлопців, десь якихось там небайдужих людей на дорозі, ми припрошуємо, ми витягаємо цю собачку. Бідненька, нещасна пікінесочка. Але десь її притримати треба, щоб знайти комусь, можливо, її віддати. Нема куди. В притулок не беруть, як правило. Там вона не потрібна, вона бігає-бігає по вулиці або потрапляє під машину, тому що вона мігрує, вона шукає свого власника. Вона не знає, що з нею так поступили. Дуже багато тварин виявляється викинутими, оскільки, на превеликий жаль, я думаю, що ці люди щастя після того мати не будуть, коли вони чекають лише спадщину від своїх батьків, батько чи мати помирають і залишається квартира, в якій є собачка. Вони просто її викидають, квартиру продають, і ця собачка блукає навколо цієї квартири. Є будинки, я особисто знаю, честь і хвала цим сусідам, які цю собачку взяли, і вони її, кажуть, утримують. Вона в під'їзді живе, вона там народилася, і якби похоронивши ту сусідку, люди продали квартиру, а ті господарі не захотіли її, і ці сусіди її доглядають. Але більшість, от на Подільській вулиці є кілька таких епізодів, і ми розмовляли з цією жінкою, це неможливо. І цей пудельок бігає, бідненький, нещасний, скрізь його гонять, в під'їзді не може зайти, звідти він теж. От такі маленькі собачі історії. Звичайно, сьогодні дуже дорогий ефірний час, епізодів дуже багато, хто має можливість, хай заходить в інтернет. Я особисто дуже мало спілкуюся в інтернеті, тому що я безпосередньо, так само як і Марина, віддаємо свій час нагодувати, вилікувати, знайти хазяїна. Так, знайти власника, або ж ті добрі руки, або навіть знайти добрих людей на зустріч, які можна було передати на перетримку. Що і я вчора і зробила. Слава Богу, ці добрі люди взяли дуже гарний спанієльчик, дуже занедбаний. Він бігав скрізь і шукав власника. Моя собака, коли ми гуляли, підійшла, почала йому вилизувати очі, тому що там вже був шрам. Хтось вже із собак, звичайно, цю хатню собачку подер. Але я не хочу бути довго, як кажуть, цій темі. Я передам Маринці розмову, тому що їй дуже багато є що сказати. Вона вчора подивилась один з сюжетів. Ми зізвонилися стосовно сьогоднішньої зустрічі. І вона подивилась сюжет. Я хочу, от, щоб вона враження свої побачила від того, кому сьогодні передається цей притулок. Пані Марина. Ну, враження жахливе в мене від того сюжету, я повинна сказати. 6 мертвих собак, звалених одна на другу, на купу. Собаки чисті, не якісь там не занедбані, не худі, не отощалі. Просто не знаю, яким чином вони були вбиті, але ці всі 6 собак, одна за другою, за хвости, за лапи, вони були викинуті в якусь стічну канаву. Абсолютно нормально, шерсть на них, все. Ну, от, тобто таке враження, що вони ще от тільки, може, 5 чи 10 хвилин тому назад були вбиті. Яким чином, невідомо. Хто це зробив, теж невідомо. От. Я скажу, що, хто це зробив. І що стосується цих собак, що на сміттєзвалищах біля контейнерів знаходяться. Я таких собак в своєму житті дуже багато знаходила. Маленьких цуциків. Іду зранку на роботу, вже стоїть ящик. В ящику вже 2-3, а то й 4 маленьких цуцика. Писк, гавкіт. Да, писк, гавкіт. Люди ходять, хто звертає увагу, хто не звертає. Моя добра душа не може пройти мимо цього. Я розвертаюся, знаходжу таких самих ініціативних людей, своїх сусідів там, ну, в тому мікрорайоні, де я живу, в районі Гречан. Забираємо ми цих собак, одна жіночка собі, друга собі, тобто розібрали. Вихідні дні ми цих собачок беремо в мішочок, в ящичок, в корзинку і ходимо по людях. Йдемо на Толкучку, на Кам'янецький базар, на базар той, де в нас собачок в центрі міста продають. І намагаємось цих собачок якось прилаштувати цих цуциків в добрі руки. Буває таке навіть, що людина, бачачи цю собаку, моментально вже вона її любить. Видно по людині,
Вже чи вона, можна дати, чи можна їй дати. Вона його побачила, вже вона його, бувають і жінки, і чоловіки, вже і цілують вже його зразу, того собачку. Ну, дуже приємно на такі картини дивитись. А є навпаки, от я стикаюся зі своїми сусідами, які живуть в моєму будинку і в будинках поряд. Дуже, так би сказати, якась неповага і зневага от, на мене, наприклад, або до тої другої жінки, там, до волонтерів. Що, да, до волонтерів, що ми там цю собаку покормимо, ходять, обіжаються, ви їх тут кормите, ви їх тут розводите, цих собак. Пані Марина, стосовно цього я хотіла також спитати. Дивіться, просто чому проблема притулку гостра? Бо вона стосується всіх хмельничан. А всіх, одні хмельничани хочуть спокійно гуляти з дітками, оскільки собака все ж таки має інстинкти і ніколи не знаємо, чи собака боїться, чи дитина. Так? Тобто випадки бувають різні. Але там батьки з дітьми хочуть спокійно гуляти і знати, що вони можуть не переживати за будь-яку тварину. Люди з другого боку хочуть дати максимум для тварини, щоб це було, ми були цивілізованою країною, і щоб за кожне, за що ми відповідаємо, мало достойне відношення, так? Тобто всі хочуть, щоб тваринки були нагодовані, чисті і не переживали якихось страшних моментів в своєму житті, бо вони на це не заслуговують. Ось, і є третя сторона, це все ж таки влада, якій потрібно виділили кошти, оформити документи, це все робиться довго. Ось що я хотіла з цього всього спитати? Чи, можливо, у вас є якась гаряча лінія у волонтерів? От ми зараз говоримо про популяризацію. Окремо частину людей треба навчити, як поводитись. Окремій частині треба дати змогу, щоб вони знали, до кого звернутися, якщо вони не знають і потрібно запитати. Чи є якась у вас така локація, гаряча лінія, чи, можливо, як деякі люди створюють окремі ділянки, де вони годують тварин так, щоб це було не поміж будівель жилих, щоб сусіди не були проти. От якась така організація створена між вами, щоб ми могли зараз навіть хмельничанам нашим порадити щось? Ми зараз трошечки торкнемося саме от волонтерської місії, так? Так. На превеликий жаль, у нас є, скажімо, дві організації, які іноді не завжди можуть порозумітися між собою. Це люди, один хоче слави, другий хоче дійсно допомогти тваринам, третій хоче якимось чином зробити на цьому кар'єру. Різні є люди. Я не акцентую увагу на особистостях. Моя, як би кажуть, організація, вона ніде не зареєстрована, у мене немає ні печатки, нічого. От я є, і до мене тягнуться люди, які можуть допомогти або вирішити якісь питання. Слава Богу, у мене багато зв'язків залишилося, тому що я дуже багато робила добрих справ. У мене була передача «Твори добро», і я по житті така. Я не малююся ні на сцені, ні на, я маю на увазі ту передачу, яку ми проводили. І я говорила там, що через рік те саме волонтери прийдуть до цього ж знаменника. Сьогодні те саме. Вони знову прийшли на це. А чому? Тому що треба, по-перше, називати речі своїми іменами. По-друге, їх зараз трошки поставили в такі умови, що вони взагалі не знають, що їм робити. Вся біда в тому, що спецкомунтранс виявляється ще страшніший для них, ніж, ну як для них, для тварин, для всіх, хто опікується, ніж той попередній власник того притулку. Він вже самоусунувся довгий період, вже майже рік він там нічого не толком не робив і не давав, він допомагав. І дівчата намагалися практично на волонтерських оцих от моментах. Взимку ми робили великий сюжет. Я забила на сполох, тому що голодні були тварини по той бік, тобто самого цього Мазурука. Ми заїхали, нагодували туди, заїхали з поліцією, заїхали з відеореєстратором, все це ми зафактували. Розумієте, за стільки років ніхто не постраждав. За така безкарність, за оце все таке ставлення нелюдське. Це страшне, що на цьому притулку робилося і робиться зараз, тому що дівчата, які там працюють, вони належать до однієї з громадських організацій, вони вже мусять піти або туди, бо якось треба рятувати ситуацію. Вони навіть не озвучують, скільки вони отримують, чи є там зарплатня. Я знаю, бо я сама така, працюють день і вночі безкоштовно, просто безкоштовно. Чому, вибачте, сьогодні, хай люди всі чують, є в нас такий центр поводження з тваринами, це дуже цікава організація, туди додзвонитися неможливо.
просто неможливо. От я не можу туди додзвонитися. А дзвонять туди люди, як правило, в екстримі. От збита собака, її треба зараз привезти, відвезти, тому що з дороги прибрати, відвезти в лікарню. Те, все. Безліч питань. Ти 20 раз будеш страждати за свою людяність. Тому що, якщо у тебе немає зараз грошей найняти машину, якщо біля тебе не опинилося двоє таких людей, як ти, щоб відтягти цю тварину. Все. Центр поводження з тваринами – це Гицельська бригада. Оце їм великий комплімент. Це єдине. Ну, це в народі є, це не, як кажуть, це от фактаж. Ті самі люди, які от там в тому сюжеті, там є їх обличчя, тому що це матеріал зйомки роботи спецкомунтрансу, там є номера машин, скажи, де ці мертві тварини. Є. Тобто вони виконують саме таку функцію. І ті, хто на сьогоднішній день займається відловом і знищенням, вони ж ніяк не можуть опікуватися. Я перепрошую, з приводу все ж таки відео, були якісь позови до суду, якісь рішення? Ну, якщо є якийсь момент, значить має бути вирішення. Чи це задокументовано? Дуже важко. Це чому? Дуже важко, тому що треба доказати, що саме от та конкретна людина зробила оцей злочин з цією конкретною собакою. Просто якщо ну, є, ви тільки що просто зйомки, говорили про доказову базу, то я того... Зйомки вів колега, який стояв поряд на телефон. Тобто, якщо люди зайдуть в інтернет і побачать сюжет під назвою «Ціна собачого життя в Хмельницькому», то вони пересвідчаться, що це все є реально. І це не якийсь фотошоп або ще щось. Сафарі на собак серед біла дня. Причому скрізь говорять, що вони не вбивають, що вони, значить, не це. Але вибачте, якщо сьогодні беруть за кошти бюджета, роблять стерилізацію, цю тваринку для, скажімо, такий перформанс, шоу must go on, викидають в центр міста, де ювелірні магазини, піцерії, прогулянкові майданчики. Ці собачки бігають і просять їсти. Вони просто підходять до людей в надії, що їм дадуть поїсти, вони якось переживуть. А, вибачте, кожний з манікюром і своїми проблемами, їм це байдуже. І вони починають тоді дзвонити, що заберіть. І саме в цьому епізоді приїжджає оця команда. І вони все беруть і забирають. За тих обставин. Ми бачимо, що спецкомунтранс, який сьогодні має взяти там цю територію це робити, він не має морального права на це, просто морального права. Особливо після того, коли начальник спецкомунтранса на зустрічі з німецькою делегацією сказав, що я там наведу порядок, і це буде отак, і той собачник. Люди жахнулися від того, що ця людина настільки кинула негативу в цю тему, що навряд чи він там зробить це все саме гуманно і так, як має бути. Пані Наталю, скажіть мені, тоді яка ваша думка, з чого кардинально потрібно почати зараз? Значить, по-перше, буквально тиждень тому я була, знову ж таки, з приводу цього, тому що був жахливий інцидент, ми викликали поліцію, і, слава Богу, поліція нам допомагає в цьому випадку, на дитячий майданчик в пісочницю забігла стара хвора собака, витягти її ми звідти не могли. Дзвонили в центр поводження з тваринами, викликали поліцію, люди були незадоволені. Врешті-решт ми викликали вогонь на себе, сказали, що ми туди приманюємо собак і все таке. Значить, потрібно, перше, знову ж таки, концепцію регуляції популяції бездомних тварин підняти і кожний пункт проаналізувати. Це в першу чергу. І надати статус отим тваринам, яких потім після того, що стерилізують, ще й вбивають, їх треба так прилаштувати, щоб вони мали право на життя. От хай ще люди подивляться мій фільм «Без права на помилування» під рубрикою «Як в Хмельницькому борються з бродячими собаками». Там от ця тема дуже яскраво висвітлена. Далі, спецкомунтрансу ні в якому разі не можна передавати. Абсолютно. Або там поміняти всіх до одного. Всіх до одного. Починаючи з керівника і закінчуючи цим директором центру поводження з тваринами, каже, а я внукам займаюся, я не можу виїжджати к вам з собаками. От буде заявка на завтра. Як на завтра, коли зараз в екстримі треба це вирішувати? Собака хвора, невідомо, яка буде поведінка. Люди ходять, це малосімейний гуртожиток. Дуже багато питань до тих, хто сьогодні на цих посадах. Їх треба гнати геть.
і то швидко. І тоді всі питання вирішаться, тому що все вирішують сьогодні кадри. Далі, при управлінні екологією, тому що це порятунок тварин, це часточка природи, а не сміття, яким займається спецкомунтранс. В них поняття в одному плані – сміття, і це сміття, і це сміття. І так, як от, вони це роблять, це просто жах. За це треба не то, що судити, за це треба, не знаю, вони, десь колись вони будуть нести за це відповідь. Дякую вам, пані Наталю. На сьогодні наш час вичерпається. Я хочу нагадати, що сьогодні з нами в студії була пані Наталія Біляска, голова міської ініціативної групи захисту і порятунку бездомних тварин, та волонтер Марина Відоменко. Дякую вам за змістовну розмову. Ми розуміємо, що тема складна і всі крапки над «і» ми сьогодні не поставили. Отож, і надалі ми будемо розбиратись, перевіряти, аналізувати і робити висновки для вас. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. До наступних зустрічей на каналі «Поділля Центр».